Я їду на наукову. Тому нікому не треба. Львів'яни згуртувалися проти лютої зими. У той час, як влада чекає, поки снігові замети самі розтануть, люди борються з транспортним колапсом, як можуть. Львівські водії допомагають пішоходам в інтернеті, зорганізували флешмоб «Підвезу». Автовласники залишають свої дані та маршрути, якими планують їхати, аби ті, хто без коліс падали їм на хвіст. Або ж просто їздять місто, підбираючи замерзлих людей, які так і не дочекалися маршрутки. Знову державна машина застрягла в кучугурах, а волонтери з лопатами її витягують. Це спецкор, і ми починаємо. Привітали з Днем Морпіха! Бойовики обстріляли позиції наших воїнів у Широкиному з важкої артилерії. Гаагою запахло. Росія терміново відмовилась від Римського статуту і перехотіла визнавати юрисдикцію Міжнародного суду. 28. Дивимося за коливаннями, і коли вони досягають яких певних значень, ми виходимо на ринок і їх гасимо. Гривня б'є антирекорди і стрімко падає. Нацбанк гривню підтримує морально, а в усьому винить паніку та політичну ситуацію. Підрахунки від шатуна. Випадкова чи навмисна помилка сталася в платіжках за тепло. В уряді підозрюють, завищені нарахування могли з'явитися не просто так, адже платіжки за тепло в кілька тисяч гривень з'явились одночасно з викриттям кремлівського плану «Шатун», що передбачає проведення масових акцій протесту в Києві. Чи випадковий це збіг, перевірятимуть правоохоронці, а причетним до завищення комунальних тарифів і рахунків Володимир Гройсман погрожує штрафами та кримінальною відповідальністю. У «Київенерго», яке належить мільярдеру Ахметову, помилку в нарахуваннях називають технічною. Якась вона дуже дивна, ця помилка. Коли дехто намагається розхитати ситуацію і нагнати істерію, з'являються платіжки з подвоєними, потрійними цифрами, нереальними, абсолютно завищеними. Тут може і бути питання кримінальної відповідальності за виставлення рахунків людям по неадекватним цінам. Гривня в піке падає і падає в обмінниках уже по 28 за долар. У день просідає на 30-40 копійок. Нацбанк втрутився в ситуацію, але кращою вона не стала. Продав банкам майже 30 мільйонів доларів, проте курс просів одразу на 20 копійок. У Нацбанку, як завжди, суттєвих причин для обвалу гривні не бачать. Жаліються то на паніку, то на пенсіонерів, то на соцвиплати, які б'ють по курсу. А тепер іще один козир на виправдання – політична нестабільність. Тому прогнозів не дають. На табло 27 з гаком, коло обмінника чимало охочих здати валюту. Кажуть, за день ті, хто мав її удосталь, збагатіли, та на душі неспокійно. Всі радуються, коли ростуть, і в той же час сочувствують, тому що це обідно, йолки-палки. Мовляв, долари та євро швидко закінчуються, принаймні у простих українців. Кому-то хочеться заробляти. Від учора в обмінниках зелений зріс на 30-50 копійок. У деяких уже впритул наблизився до 28 гривень. З ним постійно щось відбувається неймовірне, за курсом не слідкуєш, ніяк на це не вплинеш. Чим це загрожує гривні, навіть не беруться прогнозувати. В новинах всі пишуть, що погано. Причин для обвалу немає, натомість певні експерти. Паніка. Всі пам'ятають, що зовсім нещодавно революція гідності, помінялася влада і курс впав. А раптом знову щось таке буде, знову поміняється влада. І що буде з курсом? От і зараз, кажуть, довіру до гривні обвалюють мітинги, застереження влади про теракти та різкі заяви політиків у бік НБУ. Так само полум'я розпалили вчорашні заяви самої очільниці Нацбанку, які багато хто сприйняв із пересторогою. Як наслідок, іноземні компанії почали активніше скуповувати валюту на міжбанку, а населення побігло в обмінники. Тому Нацбанку довелося влаштовувати аукціон і продавати долари. Ми подивимося, яка буде ситуація завтра, але в будь-якому випадку наш підхід до ринку він не зміниться. Тобто ми не робимо ніяких таргетування по курсу, але дивимося за коливаннями, і коли вони досягають яких певних значень, ми виходимо на ринок і їх гасимо. Експерти дії Нацбанку оцінюють по-різному. Одні певні ситуацію той контролює. Попит насправді там понеділок-вівторок був високий. І тим, що Національний банк сьогодні вийшов на ринок і цей попит нівелював, це говорить про те, що вони вчора наблюдали за ситуацією, дивилися, як буде розвиватися подія, і сьогодні вони зловили
От то середнє зважене, яке заспокоює ринок. Інші ж кажуть, якби регулятор продавав долари вчора, курс міг би бути ще нижчим. То вже було не перший раз. Вони вмісто того, щоб вийти і продати 10 мільйонів, вони тримають ситуацію, заганяють її в угол, а потім спасати ситуацію треба вже сотнями мільйонів доларів. Та разом із тим Олег Устенко певен, серйозний обвал гривні не загрожує. До цього призводять значно серйозніші чинники, як то припинення співпраці з МВФ, проблеми з експортом чи масовий відтік інвестицій. А цього поки що немає. Та й нинішні коливання, додає експерт, не надто критичні. То в деньгах це кажеться много, 50 копійок. Но в реальності, в параметрах относительних, в процентах, це не така уж велика величина. Та й об'єктивно ослаблення гривні не на руку владі та економіці. Українцям же радять згадати, вони вже пережили курс у 40 гривень. І не останню роль у цьому зіграла паніка. Тому рекомендують не скуповувати долари за останні гривні, аби не втратити, а просто стежити за подіями. Олександр Романюк, Оксана Муляр, Спецкор, 2+2. Водій загинув, 15 пасажирів рейсового автобуса постраждали. В ДТП на Житомирщині вранці на дорозі зіткнулася фура та маршрутка. Ймовірно, через ожеледицю шофер не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з рейсовим автобусом, бердючи в Житомир. У ньому було понад 30 пасажирів, 15 людей зазнали переломів кінцівок та забиття. Водій автобуса по дорозі до лікарні помер. Пасажир, який сидів за кабіною водія, у тяжкому стані в реанімації. Рейсовий автобус уранці віз пасажирів із Бердичева до Житомира. Ущент заповнений. Люди їхали на роботу. У момент зіткнення автобусу з фурою багато пасажирів спали. Я сидів в самому кінці автобуса і якраз в цей момент я спав. Тому що вже буквально півдороги ми проїхали і я очнувся від того, що я вибив перило і оказався вже на ступеньках. Начались крики і почали відкривати двері. Декілька чоловік вийшли самостійно, тобто вони не були ушкоджені або легко ушкоджені. Решта, хто не міг пересуватися, це переломи кінцівок і таке інше, подібні травми. Їх доводилось транспортувати нашим, в тому числі нашим фахівцям, до КРЕ швидкої допомоги. Унаслідок аварії більшість пасажирів зазнали травм. Кермувальник автобусу помер дорогою до лікарні. Три чоловіки з черепно-мозковими травмами стаціонарного реанімаційного відділення, 5 чоловік з відкритими переломами і черепно-мозковими травмами стаціонарного травматологічного відділення. 9 чоловік, 10 чоловік після надання допомоги і обстеження відправлені на амбулаторне лікування в поліклініку. Слідчі на місці пригоди з'ясовують, чому фура в'їхала в автобус. Дорога тут слизька, вся ось таких от людяних наростах. Водій фури каже, його почало заносити. Він намагався пригальмувати, але машина не слухалась і вантажівку винесло на смугу зустрічного руху. Фуру сложила по колії і винесла отак от, як вона є, вона пішла. Більше 30 тонн. Чим я її встановлю? Сам лягу під неї. Напарник водія фури каже, усе через нечищені дороги. Напливи на дороги, не посипана була ось. Зараз одразу проїхала посипалка, посипали. І решта водіїв нарікає, після снігопадів житомирськими дорогами їхати неможливо. Самі бачите, що твориться. Ніхто їх, треба їх вовремя чистити, та і все. А не вовремя не почищено, і все, тут така налить. Керівник обласної служби автодоріг телефоном запевняє, дороги посипали з 5 ранку. Работала техника по пути. И покрытие обработано противогололедными материалами. Но в условиях того, что выпало 30 сантиметров снега, на сегодняшний день снежный накат составляет где-то там порядка до 5 сантиметров, понимаете, на пути. Оно быстро не ліквідується. Стан ділянки дороги, де сталося ДТП, незадовільний. Це кажуть і слідчі, і рятувальники, які приїхали на виклик. Стан дорожнього покриття не влаштований, він повинен бути посипаний відповідними сумішами. Але він не посипаний. Як бачимо, на даний момент ні. Стан дорожнього покриття на час зіткнення дослідять, кажуть експерти. А результати мають урахувати під час досудового розслідування причин ДТП. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, Спецкор, 2+2. Широке небо у прицілі ворожої артилерії по багатостраждальному селищу на березі Азовського моря. Бойовики тільки вночі випустили понад 7 десятків артснарядів 122-го калібру. Загалом ситуація на Маріупольському напрямку залишається найнапруженішою. Щільність ворожого вогню тут удвічі більша, ніж на інших напрямках разом узятих. Під вогонь 120-мм мінометів потрапили Телаківка, Славне, Широке, Неводяне, Красногорівка, Лебединське та Павлопіль. Загалом бойовики випустили понад 1,5 сотні мін у секторі Донецьк. Кількість обстрілів значно менше.
раніше. Проте також із заборонених мінометів бойовики розстріляли околиці Авдіївки та селище Луганське на Світлодарській дузі. Не мовчать ворожі міномети і на Луганщині, найгарячіше на околицях Попасної, а саме поблизу селищ Новоолександрівка, Новозванівка та Катеринівка. Крізь воду, дим, у холод та негоду. У Миколаєві 120 морських піхотинців першого окремого батальйону морської піхоти у максимально наближених до бойових дій умовах виборювали честь носити чорні берети. І в День морської піхоти таки дістали право проголосити присягу про труднощі бойового іспиту та радість перемоги у сюжеті. Мете сніг, мінусова температура, крижаний вітер, смуга перешкод уздовж річки Інгул. На гумовому човні вояки дістаються берега. Мьот на висоту! Перша дистанція у 2 кілометри крутими схилами. Тут, у засідці, умовний ворог. Завдання морпіхів – його вистежити і залишитися непоміченим. Найважчий етап – проповзти по воді під колючим дротом. У кожній групі 10 різними шляхами мають дійти до кінцевого пункту, своїх не залишати. Таке гасло братства чорних беретів. Яке ніколи не бросає своїх і пройшло через багато страждань. Саме головне – ніколи не казати «я не зможу». Коли ти скажеш собі, що «я зможу», ти зробиш все. 200 метрів через річку в повній амуніції для морпіхів не перешкода. Це найважче за останні 7 років смуга перешкод, каже командир. Стандарту нема, прив'язувались до досвіду, тому що частина третій рік виконує бойові завдання, є вже певний досвід і вже знаємо, що військовослужбовцю потрібно у підготовці. Іспит на чорний берет позаду. Морпіхів зашкалюють емоції. Звісно, чувствується, що я настоящий морський піхотинець. Емоції холодні дуже сильно. Вместе складно нічого не буває, якщо вместе. Серед новобранців 10 дівчат. Нічого не останавливало, хотілося вперед і вперед. І не чувствувались ні болі, ні страху. Усе це морпіхи проходять, аби дати клятву і отримати чорний берет. Я ніколи не зраджу цієї присяги. І через усе життя принесу вірність традиціям морської піхоти. Клянусь! Клянусь! А морській піхоті! Слав! Вітаю! Служу українському народу та морській піхоті. Це щоб носився берет, ніколи з його не здіймали ні про любих обстоятельствах. Морська піхота пройде там, де ніхто не пройде. Ходимо там, де волки в туалет б заходять. Кістяк цього батальйону становлять кримські морпіхи, які не зрадили присязі. Вони щойно повернулися з АТО. Тепер, кажуть, із перевіреними новобранцями готові на передовій знову боронити кордони України. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2. Привласнення Криму Росією в Організації Об'єднаних Націй вперше назвали окупацією. Про це йдеться в резолюції Комітету з прав людини Генеральної асамблеї ООН. За ухвалення документа проголосували 73 країни проти 23 разом із Росією. У резолюції засуджують тимчасову окупацію півострова, а також закликають Москву звільнити українських громадян та скасувати заборону діяльності Меджлісу. Тепер документ винесуть на розгляд Генеральної асамблеї. Голосування відбудеться в грудні. Увімкнув задню. Після того, як Міжнародний суд прирівняв анексію Криму до збройного конфлікту, Путін вирішив, що Росії нічого робити в Гаазі. Очільник Кремля виводить Росію з Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Москва підписала Римський статут ще 2000 року, хоч і не ратифікувала його. Путін видав розпорядження для МЗС Росії, Генпрокуратури РФ, Слідчого комітету і ФСБ підготувати для ООН повідомлення про відмову участі Білокам'яної в системі міжнародного правосуддя. Чи то ряджені, чи то поліцейські. У прилуцького атошника невідомі, які представилися працівниками поліції, перевернули все догори дригом. А після їхнього візиту господар знайшов у будинку запал від гранати. Боєприпас віддав на експертизу, тепер правоохоронці намагаються з'ясувати, хто побував з обшуком у будинку атошника і навіщо. Працівники місцевого райвідділку запевняють, це не вони. Ніяких слідчих дій не проводили і не планували. Але скорок далі.
Отут, накид бичів, отам. Юрій Таранов показує місце, де знайшов запал від гранати. Упевнений, це залишили непрохані гості. Їх було троє, розповідає дружина атошника Світлана. Удома була лише вона та її хворий чотирирічний онук. Вони представилися працівниками поліції. Казали, що розшукують якогось Артура, проводять оперативні дії. Відштовхнув мене. Один з працівників зайшов і почав дивитися по будинку. Найважчий обшук переніс онук Михась. Його візитери підняли з ліжка і влаштували допит. 4 місяці назад дитина перенесла шок після опіку, лежав 3 місяці в лікарні. Після цього йому потрібна реабілітація. А тут і виходить, нібито вже другий шок дитині нанесений. Юрій повернувся вже після того, як візитери пішли. Із хати нічого не зникло. Хто це був і навіщо, намагався з'ясувати в місцевих правоохоронців. Я можу підтвердити те, що працівники Прилуцького відділу поліції будь-яких заходів, в тому числі процесуальних, не робили. Поки Юрій служив, у його та сусідській хаті, де також мешкає родина атошника, 6 разів розбивали шибки та писали образливі слова на паркані. Заяви досі без розгляду. Побратими Юрія припускають, що обшуки в будинку атошника пов'язані з тим, що він публічно критикує керівництво поліції за бездіяльність. Він відкрито виступає проти, як вам сказати, нашого керівника поліції. Може, зараз ці ряжені, що приходили до тебе, підкинуть тобі наркотики, гранати, патрони, і через пару-тройку днів прийдуть з обшуком, заткнуть таким образом вже, тобі рота. Про знайдений запал від гранати Юрій одразу повідомив у поліцію. Там обіцяли дати цьому раду. Є правоохоронців і версія стосовно непроханих гостей. Підозрюють, що в домі атошника побували їхні колеги з іншого регіону. Хто саме чи законними були їхні методи, встановить слідство. Алла Скорик, Василь Кобич, Чернівщина, Спецкор 2+2. У акордеоніста Яна Табачника відбирають пляж на березі Дніпра. Він обіцяє закидати столичну владу судовими позовами. Перший крок для того, аби через 13 років розірвати скандальний договір оренди цінної ділянки площею в понад 8 гектарів, сьогодні зробили депутати Київради. На засіданні земельної комісії вони нарешті проголосували, аби пляж повернути киянам. Утім, про кінцевий програш акордеоніста та екс-регіонала Табачника говорити ще зарано. Чому? Далі у сюжеті. Питання земель Яна Табачника на засіданні земельної комісії Київради пріоритетне. У залі активісти, які прийшли проконтролювати, чи підтримають депутати повернення пляжу киянам. І представники Табачника. Вони прямо на столі перед депутатами поставили макет забудови ділянки площею у 8,5 гектарів. Якби у забудовника дійсно були наміри зробити там манну, то вони б вже побудували. Нічого фактично не зроблено, окрім цього ролику, який ви намалювали для того, щоб заморочити голову. Відеоролик із мрією Табачника по забудові пляжу теж принесли його представники. Макет будущего строительства. Неужели силами общественности можна буде вот это сделать? Ми готові це зробити. Це не смітник, як ви сказали. Ми заплачено 300 тисяч гривень уже. Тільки за оренду цієї помойки. Смітником цю землю назвав сам екс-регіонал 5 років тому. Тоді він вихвалявся документами, які надають йому право звести на пляжі елітний клуб «Честь маю». І ще 2003-го Київрада щедро надала ділянку в оренду на 25 років Міжнародному творчому центру Табачника. Серед засновників донедавна був і персона нон-грата в Україні Йосип Кобзон. Оренда спливає 2028 року, забудувати пляж кияни не дали. Товариство, ми маємо нарешті повернути ці зелені зони киянам. Одні депутати закликають відібрати пляж у Табачника, інші сміються чи сидять в айфонах. А представниця Табачника парирує, акордеоніст за оренду цього пляжу вже сплатив 7 мільйонів гривень. Ви землю мали? Мали. Гроші платили за те, що ви мали цю землю. Так що ніхто вас нічого не вкрав, ніхто вас нічого не забрав. Півгодини дискусій і депутати майже одноголосно вирішують повернути пляж киянам. Уже в коридорі активісти радіють, а представниця Табачника переконує, музикант нікому не поступиться. Є бажання і є можливості. Ми дуже задоволені і думаємо, що наші депутати на сесії Київради теж скажуть, хватить будувати прибережне зону. Макет Табачника несуть звідси геть, а спецкор телефонує йому, аби дізнатися, як він сприйняв голосування. Це заказ, і я знаю, хто заказав. Вони ходять, просять гроші в мене. А хто гроші просять і скільки? Я це скажу, коли на суді я скажу. Хочуть забрати, хай забирають.
А я буду судитися. І буду судитися і дійду до всіх суддів, які тільки є на цьому світі. Рішення земельної комісії Київради не остаточне. До кінця року його направлять на сесію Київради. І якщо ще й там проголосують, табачника таки залишать без його клубної мрії на пляжі. Кияни хочуть бачити там сквер. Валентина Мудрик, Ігор Ткач, Юрій Розумнюк, Спецкор 2+2. Рівненські полісмени взялися штрафувати міських шляховиків за слизькі дороги. Недоліки на дорогах. Після негоди комунальники мали усунути ще в понеділок. Утім, і нині проїхати деякими вулицями Рівного непросто. Тож тепер профільну службу підганяє приписами патрульна поліція. На шляховиків склали вже 4 протоколи та кажуть, на цьому крапку ставити зарано. Патрульний Сергій Коханюк по кілька разів на день виїздить оглядати дороги після негоди. Контролювати, як шляховики гарантують безпеку руху – його прямий обов'язок. Був термін ліквідації слизькості даний тоді після цих стихій до ранку. От вони його не зробили, за ніч не встигли. Ну, можливо, там ще щось не підбило, підкачали. 2 протоколи за неналежну роботу на трасі Київ-Чоп і ще 2 протоколи та 7 приписів за непочищені дороги в Рівному. Тепер шляховикам треба сплатити штраф від 200 до 1000 гривень. Фіксуємо такі навіть випадки, коли неналежне утримання вуличної мережі ставало супутньою причиною скоєння ДТП. Майже в самісінькому центрі Рівного грейдерів не видно. Їхати авто тут дуже слизько. Я зараз бачу, наприклад, цю ділянку вулиці не оброблено. Нема на ній, щоб вона була в суміші, вона в піску в свіжому посипана. Патрульний береться складати акт за неналежний стан дороги. Не забезпечує безпечний, зручний та комфортний рух транспортних засобів та пішоходів. Шляховики з протоколами та приписами патрульних згодні. Визнають, недопрацьовують, бо бракує спеціалістів і техніки. Основна біда – несвоєчасне виконання робіт. Ну, наприклад, по автогрейдерах нам на сьогодні для того, щоб забезпечити нормативне виконання робіт по очистці, необхідно 7 одиниць техніки. І ми маємо 3, один з них 22-річної давності. Патрульний інспектор проблеми шляховиків розуміє, але каже, нормальний рух транспорту забезпечувати все одно потрібно. Тож, якщо і до завтра на вулицях Рівного буде слизько та непочищено, шляховиків чекають чергові штрафи. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, 2+2. Снігові замети і ожеледиця створили транспортний колапс у Львові через те, що маршрутки переповнені, власники авто підбирають людей на зупинках. Або ж домовляються інтернетом, ініціатори такої ідеї вже перевезли тисячу львів'ян за зовсім посильні гроші. Але не всі вірять у відкритість водіїв. Чому, з'ясовував Степан Грицюк. От можемо глянути на зупинці біля Довженка, яка масовка є. Всі чекають на маршрутки. Маршрутки, мабуть, не всі виїхали. Її робочий день розпочинається о 7:00. Саме у цей час зупинки переповнені найбільше. Кількох людей учасниця флешмобу уже встигла підвести до роботи. За кілька хвилин має підібрати ще одну пасажирку. Улянка, привіт. Добрий ранок. Добрий ранок. Про флешмоб, організований львівськими водіями під час негоди, Уляна дізналася через інтернет. На спеціально створеному сайті «Підвезу» вони залишають свої дані та маршрути, якими планують їхати. Це дуже просто. Я знайшла якраз, що Мар'яна вранці їздить мені якраз по маршруту. Користується практично кожного дня. Дуже зручно, дуже просто. І головне, що недорого, бо на таксі сильно багато не поїдеш. Така ініціатива, запевняє організатор флешмобу Василь Матяшовський, вигідна усім. Пасажири не стоять на морозі. Водії ж отримують товариство та ще й гроші на пальне. Свої послуги вони оцінюють щонайбільше у 8 гривень, як за подвійний проїзд у маршрутці. Ми пробуємо створити таку звичку в людей, щоб водії пропонували. Казали, я їду на роботу на наукову або на привокзальну. Я маю кілька місць. Лише за один день негоди активісти перевезли понад 1000 людей. Їх могло бути значно більше. Але на заклик сідати в автомобіль відгукуються далеко не усі. Я їду на наукову. Кому? Нікому не треба.
Водії кажуть, заклик проїхатися дехто сприймає як бажання заробити на них. Інші ж просто бояться сідати у чуже авто. Хоча є і винятки. Сьогодні я їхав на такому автомобілі. Ви їхали? Так, на ДСК. Що, зручно? Зручно. А хто вам зупинив? Жінка зупинила. Організатори флешмобу переконані, попри недовіру пасажирів, їхня затія таки має перспективу. Часто водії їдуть в автомобілі самі, тож можуть брати попутників. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Спецкор, 2+2. Боксерські рукавички він змінив на пензлі, а біцепси тепер використовує для того, щоб м'яти глину. Криворізький боксер, призер чемпіонатів України, вражає сучасним мистецтвом. Скульптурні інсталяції, які робить власноруч, критики охрестили провокацією та кітчем, але ними встигли захопитися тисячі глядачів. Вони буквально розмітають квитки на персональні виставки боксера-митця. Щедра на душевне тепло людина-батарея, крилаті вуха, які хочуть почути все, і Україна, яка сплилась у двобої. Всі ми одна нація, от знаходиться в такому глибокому клінчі боксерському. Работаємо на тяжкі прави прямо. Михайлові Маркіну 36, професійний боксер, призер усеукраїнських чемпіонатів у напівважкій вазі. Він і зараз відточує хук та боковий. Добряче побив? Так було завжди. Це хорошо, я ще сьогодні не пропустив. У маленькій Хрущовці уся історія Михайлових перемог. Бронзова медаль з чемпіонату України, з відкритого кубка Норвегії, срібна медаль. В іншій кімнаті нове життя боксера. Скульптури, картини та інсталяції тут замість меблів. Поряд зі спортивними винагородами, фарби, пензлі та глина. Своє помешкання боксер перетворив на справжню майстерню. Бокс не все життя, каже Михайло. Вирішив, тепер його кулаки міситимуть глину. Це одна з перших його скульптур. Це до мене написали мислитель. Взагалі, це я переначав Агюста Родена, п'ятикантроп. Он как бы не думал, что так все далеко зайдет с этой историей, с эволюцией. Вигадливі форма і зміст його скульптур приваблюють тисячі глядачів. Хто-то називав взагалі іскусство там кіч на грані сумасшествия. Це відео з першої персональної виставки Михайла. Кожна наступна – неймовірний успіх. В кожній скульптурі я передаю какой-то смысл, щоб люди стали осмисленнее относиться к окружающему їх, к происходящему. Костянтин Ревенков – професійний скульптор. Коли до нього по творчі поради звернувся велетень зі зламаним носом, спочатку сміявся, але недовго. Він прийшов сюди, поставив два ескіза і говорить, а як це можна зробити в великому розмірі? І він за тиждень зробив таке, к чому я йшов годами. Попри свій успіх і боксерське минуле, Михайло митець сором'язливий і романтичний. Половина його робіт – про кохання, яке ще не зустрів. Тому ліпить серце із десятком ключів до нього. Желаю каждому найти тот самый ключ от сердца. От какого сердца, это уже для каждого по-разному. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Кривий Ріг, Спецкор, 2+2. Дякую, що ці півгодини були з нами. Не перемикайтеся, гарного вечора, щасти!